9 ранку, а клавіатура аж димить. Робочий день у редакції інформації починається з пошуку тем та ідей. Інколи на захід запрошують самі організатори. Інколи телефонують глядачі і розповідають про свої проблеми. А деколи журналісту доводиться проявляти неабияку настирливість, щоб отримати необхідну інформацію. На зйомці потрібно бути дуже внимательним, уделяти увагу деталям і слушать собеседника. Очень часто люди отказываются от комментариев. Так было и у меня. Нужно было взять комментарии у врача. Там был сложный случай. Ребенок сильно травмировался и был в реанимации. Перед нами просто захлопнули двери. Після зйомки журналіст сідає за написання тексту. Це легко лише на перший погляд. За кожну фразу редактор несе відповідальність. На один сюжет дається не більше години. Якщо тема складна, то максимум дві. Далі текст йде до випускового редактора на вичитку. Сюжет я починаю вичитувати завжди з того, що смотрю студію, щоб там не було ніяких ошибок, щоб була правильна підводка к самому сюжету. Потім, звісно, перехожу на сюжет. Для мене головне, щоб все було написано простим текстом, не було ніяких складних предложень, складнопочинених предложень, щоб люди розуміли, о чому річ. Все це має бути просто, вот, щоб було зрозуміло телезрителю, який дивиться наш канал. Наступний етап – монтаж. Фахівці монтажу з більш як годинного відзнятого матеріалу відбирають найкращі кадри. Тут налаштовують звук, накладають титри. Це підписи, імен та посад людей, що знаходяться в кадрі. І сюжет оживає. Мали власну справу саме в селі. На мій погляд. Готовий сюжет потрапляє до апаратно-студійного блоку. Команда режисерів практично живе в цій студії, аби глядачі мали можливість отримувати в прямому ефірі об'єктивну та достовірну інформацію. Аби показати вам, наприклад, двохвилинний сюжет, команда Z працює над ним протягом дня. У роботі задіяно багато фахівців, кожен з них відповідає за свою ланку. І все це, аби щовечора о 17:00 ви почули знайоме «Вітаємо» в ефірі новини на телеканалі Z.